Мешканці Ужгорода обурюються в соціальних мережах. Мовляв, вулицею майже неможливо проїхати, не пошкодивши транспортний засіб. Розминутися тут двом машинам доволі непросто. Вулиця вузька, чи не на кожному кроці ями. Усього кілька кроків і дорогу можна перейти. Це і є та вулиця Шумна, на яку так часто скаржаться ужгородці. Щодня тут проїжджає дуже багато машин, адже саме цією дорогою об'їжджають центральну частину міста. Щоб оминути центр і транспортний міст у такий спосіб, заощадивши чимало часу, ужгородці обирають саме цей автошлях. Дехто ж щодня добирається на Шумну, оскільки тут працює. До прикладу, пан Володимир до місця роботи щоразу їде власною автівкою. Їздити взагалі неможливо за цих ям. На власному прикладі, я позавчора поміняв колесо на машині, такий диск погнутий, до сих пор видно. Це собі дорожче їхати по цій вулиці, якби. Жахлива вулиця. Через ями водії зачіпляють бампер, низ машини, нищиться ходова частина. Ремонтів, кажуть містяни, давно тут не пригадують. Востаннє про Шумну згадували, коли замінювали центральний водогін від перехрестя Другетів, Шумної і до транспортного мосту вулиці Анкудінова. Розповідають в управлінні капітального будівництва Ужгородської міськради. Протяжність цього водогону 1200 погонних метрів. Водогон цей прокладувався ще порядка 40 років назад. Прокладений був стальною трубою. У багатьох місцях він знаходився в аварійному стані, і в багатьох місцях протікала вода і були дуже великі втрати води. Відповідно, по зверненню водоканала, що знаходиться в такому стані, ця частина, ця ділянка мережі, депутати міської ради були виділені на це кошти. За словами пана Адама, була розроблена проектно-кошторисна документація, проведений тендер на виконання робіт. І торік у липні розпочали роботи із заміни водогону. Роботи з переключення всіх абонентів повністю завершили в березні. А щодо, власне, асфальтного покриття, в міській раді кажуть, невдовзі проблему вирішать. Уже наступного тижня обіцяють розпочати ремонт. Планується, як минулу неділю ми напоминали нашим мешканцям, що буде деякі незручності по вулиці Шумній. Буде розпочато капітальний ремонт по вулиці Шумній. Це зміна повністю покриття. Вартість цих робіт 19,6 мільйона гривень. Повністю буде замінено покриття, повністю замінено буде тротуарну зону, частково змінена зелена зона, і буде дана вулиця вже приведена в відповідний нормальний стан. У міськраді додають, вулицю розширять, аби машинам було легше розминутися на вулиці. Коли завершать ремонти, поки не кажуть, оскільки нині повної суми немає. Однак для початку роботи вже є 8 мільйонів, а продовжать навіть, можливо, і наступного року. Проте обіцяють максимум робіт виконати цього року.